Доброго дня! В сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо, як зареєструвати обліковий запис в My Account. Отже, щоб зареєструватися в My Account, ви повинні мати номер PPSN. Щоб почати процес, ви перейдете на www.revenue.ie, який є веб-сайтом прибутку. А в самому верхньому правому кутку ви маєте можливість увійти в My Account або ROS. Ви виберете параметр My Account. Оскільки у вас насправді немає облікового запису, ви обираєте опцію реєстрації. Для того, щоб зареєструватися, необхідно мати при собі наступну інформацію. Ваш номер PPS, ваша дата народження, номер мобільного або стаціонарного телефону, адреса електронної пошти, ваша домашня адреса. І ви натискаєте на початок процесу реєстрації. Далі вас запитають ваш номер PPS. Ви вводите свій номер PPS і натискаєте «Далі». На наступному екрані ви побачите три варіанти, тому що ви насправді подаєте заявку на пароль. Щоб зареєструватися, увійдіть до свого облікового запису. Ваші варіанти отримання пароля – текстовим повідомленням, електронною поштою чи поштою. Якщо ви оберете опцію текстового повідомлення або електронної пошти, ви отримаєте пароль майже одразу або того ж дня. Якщо ви подаєте заявку Unpost, це займе приблизно 5 робочих днів. Ми ж розглянемо, як подати заявку поштою, тому що інші два варіанти нам не підходять. Отже, щоб подати заявку поштою, вам достатньо номер PPS, номер мобільного чи міського телефону, адреса електронної пошти та ваша домашня адреса. Отже, процес починається, і ви вводите своє ім'я та прізвище. І натискаєте «Далі». Потім ви вводите свою дату народження. Далі ви вводите свою адресу. Якщо ви не знаєте свій AIR-код, нижче є інструмент для його пошуку. Потім ви вводите номер свого мобільного телефону. Правильна форма введення номера наведена нижче. Ваша електронна адреса. І тоді ви перейдете до підсумкового екрану. Просто щоб переконатися, що вся ваша інформація правильна. Якщо щось є неправильним, ви можете відредагувати та виправити це тут. Потім ви можете натиснути «Надіслати на перевірку». Ви отримаєте свій пароль протягом 5 днів після відправки. Можливо, вам зателефонує член відділу доходів, щоб переконатися, що ви надіслали заявку на реєстрацію. Після завершення реєстрації ви отримаєте тимчасовий пароль, який дозволить вам увійти. Коли ви ввійдете в систему, ви зможете змінити пароль на інший, більш зручний для вас самих. Отже, щоб увійти, ви повернетеся на www.revenue.ie, клацнувши на «My Account». Після цього вам буде запропоновано екран входу, де ви введете свій номер PPS, дату народження і ваш пароль. Також можна використовувати тимчасовий пароль. Кожен наступний раз, коли ви входите в My Account, вам буде представлено цей екран. Зазначу, що кожен, хто має підтверджений державний обліковий запис GovID, може натиснути тут і увійти, використовуючи свій підтверджений профіль GovID. І нарешті, навіщо вам My Account? Це місце, де працівник або особа, яка отримує плату, може мати доступ до всіх своїх записів щодо заробітної плати. Отже, коли ви переходите на головний екран My Account у розділі послуг PAYE – Pay as you earn – «Плати, як заробляєш» – буде вся інформація. Вам буде представлено цей розділ з його підрозділами тут. Тож коротко поясню, що стоїть за кожним розділом. У першому розділі ви можете керувати своїми податками за 2023 рік. Це завжди буде поточний податковий рік. Коли ви клацнете тут, ви зможете переглянути свою платіжну відомість, яку ваш роботодавець надає для вас під час кожної виплати. Ви також зможете отримати податкові кредити та медичні витрати за поточний податковий рік.
Якщо ви хочете перенести податковий кредит між подружжям або цивільним партнером за поточний податковий рік, це також можна зробити тут. Є маленький майстер, у який ви вводите валовий заробіток кожної сторони. І це допоможе вам прийти до правильного розподілу податкових кредитів. Також можна задекларувати додатковий дохід за поточний податковий рік. Наступне меню, доступне тут, призначене для перегляду ваших податків з 2019 по 2022 рік. Тож ви завжди можете переглянути свої податки за поточний рік і попередні 4 роки. У цьому меню ви можете вимагати податкові кредити та медичні витрати за попередні 4 роки, якщо ви не вимагали їх раніше. Наступний розділ – оновлення даних про роботу та пенсію. Тут ви можете взяти під контроль і додати роботу. Тож повідомте Pay про те, що ви починаєте нову роботу, або ж про те, що роботу, на якій ви працювали, тепер припинено. У наступному розділі ви можете знайти та отримати виплату по безробіттю, якщо ви безробітні протягом поточного року. Наступний розділ дає вам змогу створити зведену інформацію про свою зарплату та податки. Отже, якщо ви шукаєте щось схоже на P60, як от звіт про прибутки або підтвердження прибутків, натисніть на цю вкладку на головному екрані та виберіть свій рік. І це дасть вам документ, який можна зберегти у форматі PDF. Останнє на екрані – трекер квитанцій. Ви не зобов'язані відносити медичні витрати до доходу, коли ви подаєте заявку на відшкодування медичних витрат. Ви можете просто скористатися трекером, щоб зробити копію будь-яких квитанцій, медичних витрат або подібних речей, які у вас можуть бути. Отже, це підсумок того, що доступно в MyAccount і чому вам вигідно зареєструватися тут.